своїй сім'ї я вже військова в шостому поколінні, тому що всі батьки і всі рідні також військові. Я пішла вже по їхнім стопам. Завершила навчання Національної академії 23-го року, так як випуск відбувся достроково. Мабуть, я одна з тих людей, для кого війна почалася в 2014 році, так як батько перебував на захисті наших територій на сході нашої держави. Тому 24 лютого, вже коли відбулось повномасштабне вторгнення на територію України, ми були готові до цього. Паніки ніякої не було. Я націлена на найкраще. Підготовка, думаю, в 15-му мобільному прикордонному загоні буде бездоганна, тому що люди вмотивовані. Більшість особового складу вони вже проходили військову службу і обороняли наші території України як на Бахмутському, так і на інших напрямках. Тому ми готові до будь-чого і безпосередньо повертати наші території, йти в наступ. Інструктори, які навчають підлеглий особовий склад, вони також бездоганні в своїй справі. Тому я вважаю, що саме за допомогою їм люди будуть мати великі навички в цій справі. Сталевий кордон для мене – це перемога нашої держави в війні з агресором.